Президент Петро Порошенко під час голосування на виборчій дільниці у Києві заявив, що ці вибори до місцевих органів влади є важливими. Я впевнений в тому, що в українського народу вистачить мудрості, а в українських політичних сил вистачить відповідальності для того, щоб ці коаліції проукраїнські, підкреслюю, були сформовані. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, відповідаючи на запитання журналістів щодо очікувань від виборів, зазначив: від цих виборів я чекаю ремонту доріг, ремонту шкіл, ремонту лікарень і правильного використання місцевого бюджету, так як ми передали мільярдні ресурси на місцевий рівень. Арсеній Яценюк нагадав, що закон про місцеві вибори був кардинально і радикально змінений, і нині основне – це підбиття результатів голосування. Щоби ці вибори були такі самі чесні і прозорі, як були вибори президента України і парламенту в минулому році.